400 продуктових наборів від міжнародних благодійних фондів передали запорізькі волонтери прифронтовим селам Васильівської міської громади, Приморському, Кам'янському, Плавням минулих вихідних. Через бойові дії це вдалося зробити тільки з третьої спроби. 120 пакунків отримали жителі села Приморське, до Плавнів відвезли 73, до Кам'янського – 206. Борошно – 5 кілограм, макаронні вироби – 4 кілограми. Олія 1 літр та консерви м'ясні в кількості 8 штук і квасоля. Адра надала нам дані продукти, а волонтери самостійно на волонтерському центрі «Поляниця» кожний пакунок формували. На Плавні заїхали, півтора часа ждали, поки кончиться обстріл. На Плавнях вигрузили хліб, поїхали на село. 206 – це людей ще в Кам'янському залишається на даний час. Одна дитина 16 років, є лежачі, неходячі,